Зараз до нашого ефіру долучається гостя. Це Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Пані Марія, вітаю вас. Вітаю. Дедалі більше обласних адміністрацій сьогодні заявляють про віялові відключення в ряді областей України. Чи не вплине це на роботу медичних закладів? Чи достатньо вони забезпечені генераторами? Тут треба сказати, що справді зараз ми переживаємо нелегкий час для всієї країни. Це такий певний період нашої стресостійкості, в тому числі і роботи медичної системи. Але разом з тим хочу сказати, що власне підготовка до осінньо-зимового періоду і до можливих кризових ситуацій у нас розпочалася заздалегідь. І власне ще протягом літнього періоду було доставлено більше 380 генераторів для роботи медичних закладів. Тож, в принципі, до цієї ситуації заклади підготовлені, і відсутність електроживлення не вплине на безперебійну роботу закладів охорони здоров'я. Разом із тим, ми зараз також пропрацьовуємо і з регіонами стосовно забезпечення додаткової потреби по генераторах більшої потужності для того, щоб бути впевненими, що буде забезпечена будь-який момент безперебійна робота. Якщо говорити про проблеми, то зараз найбільш проблемними регіонами, це проблемні регіони, це саме які і що робиться для вирішення питань? На сьогодні ми говоримо, що практично всі заклади охорони здоров'я є забезпечені генераторами для того, щоб в разі відключення електроенергії робота не зупинялася. Разом із тим, де більш проблемні ситуації, зрозуміло, що це ті регіони, де йде більше обстрілів, де які перебувають постійно або на прифронтових територіях, або під ракетними обстрілами від окупантів. Угу. А чи не вплинуть такі ситуації на розподіл, наприклад, гуманітарної допомоги? Як взагалі зараз проходить процес надходження такої допомоги? І, може, знаєте, можете поділитися, чого потребують медичні заклади найбільше зараз? Якщо говоримо про гуманітарну допомогу, то за весь час війни ми бачимо масштабну підтримку від багатьох країн світу. Зокрема, 35 країн надали допомогу Україні в виді медичної гуманітарної допомоги. Мова йде про 9 тисяч тонн гуманітарної допомоги на загальну суму більше 12 мільярдів гривень. Власне, ця допомога вся облікується через електронні інструменти, зокрема, інформаційну систему Меддата. Вона вивантажується в прикордонних територіях на складах першого вивантаження, облікується для того, щоб ми могли чітко відстежувати по кожному вантажу ситуацію, щоб це все було прозоро та контрольовано. Після того, як ця допомога облікується, власне, вона розподіляється на регіони відповідно до потреб, які внесли заклади охорони здоров'я. Пріоритетним у нас є, зрозуміло, це прифронтові регіони і також ті території, де є велика кількість поранених та постраждалих. Відповідно, це є перший пріоритет, і другий пріоритет – це ті території, де велика кількість є внутрішньо переміщених людей. Угу. А як впроваджується цифровізація в умовах воєнного стану? Які перешкоди і які проекти найбільш успішні? Власне, насправді на цей рік було багато планів великих масштабних, в тому числі і цифрових проєктів. На жаль, війна внесла свої корективи в наші плани, але разом із тим цифровізація медицини не зупиняється, тому що протягом воєнного стану у нас вже запущено низка цифрових проєктів. Зокрема, один із найбільших – це є електронний рецепт на антибактеріальні лікарські засоби. Також зараз плануємо електронні рецепти на наркотичні препарати. Але розуміємо, що в умовах війни є певні виключення, тому що можуть бути перебої із доступністю до інтернету, з електроживленням тощо. Тому ми завжди робимо через нормативно-правове регулювання виключення для територій, де йдуть активні бойові дії, і в тому числі для тимчасово окупованих територій. Тобто є перехідний період, якщо немає технічної можливості, тоді залишається паперовий документообіг. Угу. Ну, тобто всі цифрові послуги, вони мають такий якби дублюючий канал у вигляді паперових документів, правильно? Виключно, якщо немає технічної можливості, якщо така можливість є, тобто є світло, є доступ до інтернету, тоді воно все відбувається в електронному форматі, ведуться електронні медичні записи, надаються електронні послуги. Якщо ж немає технічної можливості, тоді, звісно, що в папері на тимчасовий період. Угу, угу.
Ну і з листопада впроваджується електронний рецепт на наркотичні препарати. А можете прокоментувати, які переваги дає така форма? Справді, як було згадано, ми запустили в серпні електронний рецепт на антибіотики і маємо вже майже 200 тисяч виписаних електронних рецептів з моменту запуску. І з листопада так само вводиться електронний рецепт на наркотичні препарати. Зокрема, це є і зменшення адміністративного навантаження для наших медичних працівників, тому що не доводиться заповнювати такі паперові форми, спеціальні бланки, вести ручний облік тощо. І так само це перевага для пацієнтів, адже електронний рецепт на наркотичні препарати є дуже малий термін дії, зокрема, це є 10 днів. І фактично, що кожні 10 днів людина, яка потребує такого препарату, має звертати до лікаря за новим рецептом. А зараз ми говоримо разом з цифровізацією, що перший рецепт виписується фізично лікарем на прийомі, а усі наступні рецепти електронні можна отримати дистанційно, якщо це повторні рецепти, шляхом, зокрема, консультацій дистанційних із лікарем. І після виписки пацієнт отримає смс-повідомлення із номером рецепту та кодом погашення. І, власне, з цим смс може звернутися до аптечного закладу. Тому ми говоримо, що ті пацієнти, які потребують відповідних препаратів, зокрема, це при складних захворюваннях, при онкологічних захворюваннях, тощо, власне, для них це буде більш зручний механізм отримання таких рецептів. Пані Марія, і ще хотів би поставити вам таке запитання. З огляду на те, що велика кількість українців була змушена покинути тимчасово країну і зараз перебуває у країнах Європи чи навіть і далі, а чи робиться щось для того, щоб ті хворі українці, які потрапили в це число, та ті, які виїхали, на їм потрібно в будь-якому разі отримувати лікування за кордоном, тому що іноді деякі стани, вони, як ви розумієте, не чекають закінчення бойових дій і перемоги України. І чи робиться щось для того, щоб синхронізувати, можливо, бази даних, щоб тамтешні лікарі мали доступ до попередніх якихось досліджень, історії хвороби і так далі? Чи можливо, на майбутнє таке щось буде робитися? Так, ми зараз говоримо, що для наших українців, які через війну виїхали тимчасово за кордон, впроваджена низка можливостей, в тому числі щодо підтвердження, наприклад, попередніх вакцинацій, як рутинних, так і проти COVID-19, в тому числі, наприклад, для наших вагітних країнок, які перебувають за кордоном, дозволено дистанційно відкривати електронні лікарняні за відповідною процедурою. Але якщо говорити про більш масштабну інтероперабельність та обмін даних між різними електронними системами охорони здоров'я, то тут Україна, зокрема, є частиною європейської програми Digital Euro Program для того, щоб, власне, забезпечити такий обмін даними. Окрім того, ми зараз працюємо із нашою дружньою країною Польщею щодо пілотного такого проекту. Тож сподіваюся, що ближчим часом будуть плідні результати в цьому напрямку. Пані Марію, дякую. Я теж сподіваюся, що результати дійсно будуть. І Польща, так нагадаю, вона прирівняла українських громадян в медичних правах зі своїми громадянами. Це акт дійсно дружньої підтримки. Пані Марію, я вам дякую за ваш час, за вашу роботу. Дякую. На все добре, за можливості, хай день для вас буде гарний. Це Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Дякую вам.